Мої вітання стрільцям. З вами Проствол. Зігзаур – це ім'я компанії, яке є синонімом якісного дизайну та виконання вогнепальної зброї. Оскільки серія карабінів у Зігзаур в стилі М4 занадто важка та дорога, то мало хто із цивільних стрільців дивився їхню сторону. Зігзаур хотів вирішити це питання. І карабін М400 Shred став частиною відповіді за дуже конкурентоспроможною ціною. Спочатку розберемося з назвою Shred. Для цього ненадовго зазирнемо в історію. Shred названий на честь жовтого прапора Гадздена. Гадзденівський прапор – історичний прапор Сполучених Штатів Америки і один із символів лібертаріанства, що є жовтим полотном з нанесеним зображенням грімучої змії, згорнутої в клубок і готової завдати удару. Під зображенням змії розташований напис «Не наступай на мене». Прапор був створений Крістофером Гадзденом і пізніше був названий на честь нього. У ширшому розумінні Shred є універсальним карабіном середньої цінової категорії, призначеним для стрільців-початківців, разом з набором аксесуарів аналогічного бренду та на 100% сумісного. Останній пункт – 100% сумісні аксесуари – сподобається як стрілку, який цінує простоту, так і досвідченому шанувальнику, який знає, що деталі від одного і того ж виробника, як правило, краще підходять один одному і мають ближчу відповідність обробки, ніж компоненти інших брендів. У випадку Зігзаур ці аксесуари мають додаткову перевагу, оскільки вони були протестовані інструкторами з вогнепальної зброї Zig Academy, які зазвичай працюють з командою розробників. Отже, карабін М400 Shred. На перший погляд це, звичайно, R15, але це на перший погляд. Почнемо з цікавого. На кінці ствола встановлено запатентований полум'ягасник з трьома зубцями, який входить до стандартної комплектації. Він дуже функціональний і надає карабіну певного стилю. Різьба на кінці ствола сумісна з будь-якими іншими ДГК та глушниками від Зігзаур. Карабін має 16-дюймовий ствол з нержавіючої сталі, який має твіст 1.8. У Shred використовується газова система середньої довжини, яка надійніша для широкого діапазону боєприпасів та для більш плавного імпульсу віддачі. Зігзаур також вибрала газовий мікроблок з нержавіючої сталі, який встановлюється досить близько до ствола, що дозволяє використовувати цівку вузького діаметру. Візуально вражаюча 15-дюймова цівка може не всім подобатись з естетичної точки зору, але в основному це покращення порівняно з короткими та застарілими цівками. І на додаток вона ще плоска знизу, що дозволяє її більш комфортніше утримувати. Цівка Shred кріпиться до запатентованої гайки ствола за допомогою двох винтів із шестигранною головкою, а жорсткість збільшується за рахунок прорізу на цівці, яка щільно прилягає до верхньої частини ствольної коробки. Shred має двостороннє управління. Двосторонній запобіжник. Зверніть увагу, що правий важіль досить короткий, щоб не зачіпати палець на спусковому гачку, та двостороння кнопка скидання магазину, а також збільшена кнопка скидання затворної затримки. Карабін має одноступінчатий спусковий гачок, який, хоч і дещо тугий при спрацьовуванні, є чітким та простим у використанні для забезпечення точності. Пістолетне руків'я є однією із власних розробок Зігзаур, яке імітує кут рукоятки А2, щоб забезпечити правильне положення пальця на спусковому гачку. Додатково руків'я має внутрішній відсік, який відлитий для надійного утримання батареї розміру SR2032-2A або SR123A, нагримуючи, як в інших рукоятках, які забезпечують зберігання. Це важлива особливість, як може підтвердити будь-хто, хто застряг у полі з розряженою оптикою та без запасної батареї. Приклад на Shred – це новий SLK від Magpul, який має зменшений профіль і гумовий потиличник. Він встановлений на шестипозиційній буферній трубці MilSpec. Приємно бачити, що корончиста гайка, яка міцно утримує буферну трубку на ствольній коробці, була правильно закріплена на місці. Прийшов час перевірити цей карабін в дії. Мене більше всього цікавить цівка.
Хоча мені особисто візуально дана цівка не подобається, хват неї доволі зручний і комфортний. Спуск – стандартний мілспек, хоча для початку непогано, але якщо ви ставите перед собою більш серйозні знання, то я б його би замінив би на краще. Підводимо підсумки. Карабін М400 Thread від Zigzaur проєктований так, щоб забезпечити виняткову якість, продуктивність і стандартну комплектацію із найбільш поширеними функціями для сучасних карабінів на платформі R15. На відміну від більшості карабінів цього класу, карабін Thread легко налаштовується за допомогою повної лінійки аксесуарів, виготовлених та розроблених спеціально для нього. За заявою Zigzaur, карабін М400 Thread – це нове обличчя свободи. Це карабін, призначений для використання, а не для догляду за ним. З вами був Проствол. Залишаємось на зв'язку. Все буде Україна!